Мор риби в річці Крошенка – це екологічна катастрофа чи природні явище. Сьогодні спробували з'ясувати. Ми повинні знати, що трапилось на наших водоймах, чому гине риба, наскільки безпечно купатися у річках та користуватися водою. А головне, якщо це стануть відомі причини такого зараження, то не допустити їх повторно і мінімізувати наслідки цього лиха. 3 червня при Житомирській міській раді створили робочу групу для перевірки фактів забруднення річки Крошенка та мору риби в річці. І наразі робоча група перебуває на об'єкті дослідження. Разом з ними і ми також вирішили подивитися на масштаби екологічної катастрофи. Депутат Житомирської районної ради Олександр Міщенко, який і ініціював створення комісії та вивчення питання мору риби на річці Крошенка, поруч зі мною. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, чи важко було все ж таки переконати депутатів Житомирської міської ради в тому, що питання забруднення річки Крошенка, воно потребує і вивчення, і вирішення? Я хочу сказати, що я не переконав депутатів Житомирської міської ради, тому що вони ніяк не відреагували. Відреагував міський голова Сергій Іванович, розпорядженням створив саме цю робочу групу. Я просив на сесії, щоб це розглянули депутати, але по регламенту міський голова сказав, що достатньо буде його розпорядження. Тому я безмежно щасливий сьогодні, що мені вдалося нарешті зібрати велику робочу групу з представниками всіх компетентних органів, інспекцій, депутатів, громадськості, журналістів. І ми сьогодні зробили першу історичну робочу групу, виїзну, де ми подивилися, ознайомилися з проблемою забруднення річки Крошенка зі сторони полігону КТП 0628 міського сміттєзвалища. Зафіксували місця, де ми плануємо зробити аналізи, де будуть зроблені аналізи, і за результатами аналізів буде продовжена робоча група. Аналізи будуть зроблені в 2 лабораторіях. Це буде водоканал, міськводоканал та Державна екологічна інспекція. Ну і все ж ви ініціювали проходження цієї групи і через полігон, і через річку Крошенка, побували, подивилися все. Це було надто важливо, тому що все ж таки активісти пов'язують причетність полігону до забруднення річки. Щодо причетності полігона і його екологічної відповідальності, діяльності цього підприємства, я думаю, що буде встановлено в подальшому і в роботі робочої групи, і, наскільки мені відомо, є кримінальне провадження, яке розслідує поліція стосовно забруднення річки Крошенка. Тому я сьогодні коментувати причетність не можу, але я можу твердо і переконано сказати, що безіменний струмок, який впадає в річку Крошенка, тече саме з напрямку полігона місцевого нашого сміттєзвалища. Хочу ще сказати, чому це все почалося. Тому що кілька тижнів тому на цьому місці, на річці Крошенка, було зафіксовано масову загибель риби. Це близько 100 одиниць, так скажемо, трофейної риби. Це риба, яка в середньому 3-4 кг мала вагу. Це і толстолоби, і карп, і карась, і навіть рак був. Якість води сьогодні в цій водоймі, вона невідома. Також залишається під знаком питання якість риби, яку сьогодні любителі рибалки виловлюють. І я думаю, що ми відпрацюємо в робочій групі, будемо мати аналізи, будемо мати об'єктивну картину, щоб житомиряни мали повну інформацію про стан води в водоймі, про якість риби цієї, чи можна її споживати. І взагалі я хочу сказати, що це місце сьогодні, річка Крошенка, воно далі прямує по течії в річку Кам'янка і впадає в річку Тетерів. І коли сьогодні в річці Тетерів у нас відбувається розчищення русла в районі нашого парку, це дуже добре. Але ми маємо розуміти, що джерело, струмок безіменний і річка Крошенка починається саме звідси. І якщо ми чистимо в парку, то ми маємо хоча б розібратися, звідки воно йде.
Ну, я хочу ще запитати, ми перебуваємо на річці Крошенка, але ось у мерії міста запропонували ініціювати перевірку щодо забруднення річки Тетері в районі санаторію Дениші. Чи буде ініційовано також створення комісії, чи, можливо, і ця комісія в цьому ж складі також буде вивчати це питання? Як депутат Житомирської районної ради, хочу сказати, що вже працюю над тим, щоб створити комісію на базі Житомирської районної ради, яка буде працювати в межах усього Житомирського району. І ми там зможемо працювати по питанням забруднення не лише річки Тетерів, а усіх водойм. І не тільки водойм. У нас є сьогодні проблема із знищенням рослинних насаджень, лісових насаджень, самозаліснених земель. Ми знаємо проблему стихійних сміттєзвалищ, ми знаємо проблему порушення правил поводження з відходами. Тому на базі районної ради з депутатами, також з залученням представників інспекцій, контролюючих органів, ми працюємо над тим, щоб створити цю комісію. І я думаю, що до кінця червня місяця цього року, а це залишилося 2-3 тижні, у нас буде сесія в районній раді, і ми створимо цю комісію і будемо працювати по всьому районі Житомирському, і в тому числі в місті Житомир. Дякую. Це був Олександр Міщенко, депутат Житомирської районної ради, один із ініціаторів створення ось такої комісії. Поруч зі мною Володимир Лисюк, начальник відділу Державного екологічного нагляду та контролю водних ресурсів управління Державного екологічного нагляду природних ресурсів та промислового забруднення Житомирської області. Скажіть, будь ласка, зараз ми знаходимося біля полігону, біля відстійників, фільтрату. Да. І сьогодні одним із питань, які піднімають активісти, що саме ось ці відстійники можуть причиною бути забруднення річки Крошенки. Перше запитання, от в якому взагалі стані сьогодні знаходиться полігон і наскільки він може все ж таки бути причиною, і як вивчається причетність чи непричетність полігону до забруднення річки саме екологічною інспекцією? Ця ситуація продовжується вже десятками років, от коли існує тут цей полігон. Тобто дійсно цей фільтрат потрапляє до річки Крошенка, так як він знаходиться вище над рівнем річки Крошенка. Тобто вода не тече вниз згори. І дренажні води, цей фільтрат, який тут зібрався, тут земляна гребля. Тобто зрозуміло, що вона просачується, попадає і далі по струмку тече в Крошенку. Це моя думка така, але я думаю, в рамках слідства ми це встановимо і вже зафіксуємо остаточно. Результати лабораторних досліджень підтверджують, що концентрація забруднюючих речовин досить значна. І чи вона співпадає з тими забруднюючими речовинами, які знаходяться у відстійниках? Вона співпадає, так як тут також є і залізо, і аміак, і нітрити, і нітрати, і там є. Звичайно, що тут концентрація набагато вища, ніж та, яка скидається, так як воно проходить певний шлях до моменту попадіння в Крошенку. Тобто все одно вона розбавляється, скажімо так, з струмку. Перш ніж ми сюди потрапили на ось це місце, ми проходили вздовж ось цього струмка і бачили, що там вода забруднена. От в цьому струмку безпосередньо, чи брали ви? Брали воду, є перевищення, значні перевищення по результатам лабораторних досліджень. Є. Чи можете назвати по чому все ж таки перевищення зафіксовано? По всіх речовинах, ми робимо на 10 речовин там забруднюючих хімічних, і по всім показникам значні перевищення. В 2-3 рази, можливо, в 4. Просто я не брав з собою ці протоколи досліджень, але вони є і є зафіксовано, що є перевищення. На вашу думку, на чому сьогодні має зосередитися ось ця комісія, яка зібралася з представників різних організацій, які можуть, я так розумію, детально все ж таки вивчити це питання, чи забруднює полігон наші річки, бо ж ми знаємо, що Крошенка впадає в Тетерів, а в Тетеріві купаються люди, і наскільки це безпечно. На чому сьогодні має зосередитися робота ось цієї комісії? Все-таки, щоб міська влада визнала свою недопрацювання з фільтратом, визнала це недопрацювання, що є така причина, що з фільтратом ніяких заходів не вживається, так просто тут воно є і є, а нічого не будується, ніяких неочисних, ніяких заходів не проводиться. На мою думку, треба все-таки, щоб сьогодні зафіксувати, що це дійсно, це полігон, з полігона потрапляє, і вирішити, щоб зрушили з мертвої, як кажуть, вже крапки цієї, щоб воно вже почало щось робити, щоб міська рада звернула на це увагу.
Не тільки на річку Тетрів, а ось тут невеликий такий об'єм роботи, очистити, щось побудувати, а не такі вже масштабні роботи, як вони розпочали. Дякую, це був Володимир Лисюк. А ми продовжуємо вивчати питання забруднення струмка і в подальшому річки Крошенка. Однією з причин того, що забруднюється річка Крошенка, активісти називають саме фільтрат, який потрапляє через струмок у цю річку. Ми зараз знаходимося біля відстійників, які знаходяться від нас по обидва боки. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи зафіксовані на сьогодні потрапляння інфільтрату у річку? Ні. Не зафіксовано. Зараз ми з вами знаходимося на дамбі фільтраційних відстійників. Ви бачите її ширину, бачите її висоту і бачите рівень фільтраційних вод, які знаходяться в цих відстійниках. Що це взагалі за споруда? Це земляний вал, він обходить його початок на розі біля того, фактично біля тієї огорожі, і він проходить аж по ту сторону полігону. Фактично дві сторони полігону по периметру закриті цією дамбою. Це, відповідно до географічних умов, це нижча частина полігону. І фактично ви бачите саме тіло полігону зараз. І ви бачите, що фільтрат знаходиться в межах відстійників. Фактично перетікань чи руйнувань дамби ви також не спостерігаєте так само, як. Про які об'єми фільтрату сьогодні ми можемо говорити? Скільки в цих двох відстійниках фільтрату знаходиться? Об'єм відстійників цих ніхто не вимірював, але в принципі відповідно до санітарного паспорту взагалі в нас по року може утворюватися від 50 тисяч метрів кубічних до 200 тисяч метрів кубічних в залежності від рівня опадів і періодичності. Ви бачите, в принципі, насосна станція встановлена, яка здійснює перекачування, вона зараз працює, перекачування фільтраційних вод на тіло полігону. Тому я ж кажу, наша позиція така, що в нас немає перетікання. Вода, вона її такі фізико-хімічні властивості має вода, що вона може перетікати, дренувати через земляний цей вал знову ж таки. Може частина з підземними водами виходити і акумулюватися в болотах, як ми бачимо це навколо. В принципі, тут ми пройдемо ще в ту сторону, потім я вам покажу, де ще є болота, де є заболоченість. Тут місцевість взагалі заболочена. І у зв'язку з цим ви бачите вихід цієї води на поверхню. Питання переробки фільтрату – це знову ж таки питання відкрите, тому що досить велике фінансування до цього потрібно. Це перша лінія, це мінімум від 750 до 1 мільйона євро. Взагалі на цей об'єм фільтрату його потрібно десь 3 таких станції встановлювати, а це біля 3 мільйонів євро, знову ж таки. Якщо застосовувати технологію зворотнього осмосу із попереднім погашенням різними хімічними реактивами цього фільтрату, цих фільтраційних вод, то ми можемо говорити про абсолютно прозору рідину, яка на виході набагато чистіша, ніж вода з очисних водоканалів. Але система зворотнього осмосу, вона для неї характерно що? Характерно, що 70% води переробляється, 30% залишається концентрату, тобто законцентрований фільтрат, який в подальшому може подаватися, перекачуватись на тіло полігону для випаровування. Наскільки це безпечно? Тому що в цьому концентраті буде знаходитися дуже багато шкідливих хімічних речовин. Концентрат фільтрату буде ще небезпечніший, ніж цей фільтрат набагато, але його буде на 70% менше. І фактично, якщо підходити комплексно до вирішення проблеми, то потрібно буде розділяти відстійники, викачувати і облаштовувати знову ж таки гідрофобне покриття, яке буде утримувати в межах відстійників концентрат. Але тоді не буде необхідності перекачувати фільтрат, буде необхідність перекачувати на тіло полігону тільки концентрат для випаровування. І сьогодні ми бачимо 2 відстійники. Цей відстійник великий, він не справляється з роботою? Чи як з'явився ось цей? Бо говорять, що він взагалі не на території полігону знаходиться. Цей відстійник, фактично, це, що ви бачите, це було заболочена місцевість. Заболочена місцевість. Питання в чому? Питання в тому, що дана дамба, вона будувалася відповідно до робочого проєкту. Робочим проєктом було передбачено виконання робіт з влаштування санітарної дамби. Тобто ця санітарна дамба, вона, по-перше, вона знаходиться в межах болота. Ми перейдемо туди, я вам покажу. Обгородили. Це перший момент. Другий момент, що ця дамба, вона призначена для чого? Якщо небезпечно високий рівень в цьому відстійнику, якщо вже
на грані фактично рівень знаходиться перетікання і руйнування дамби, може відбуватися скидання води туди, в той відстійник. І фактично вона призначена для тимчасового утримання і знову ж таки збільшується площа випаровування за рахунок збільшення площі водного зеркала. І фактично це така І ми споруда. бачимо, що все ж таки в тому струмочку, який прилягає до ось цього відстійника, вода не зовсім чиста. Тобто, можливо, все ж таки потрапляння цього інфільтрату в Воно цей струмок. можливо Чи шляхом ініціюєте ви час від дренування. часу вивчення аналізів якихось проведення і вивчення якості води в цьому струмку, який прилягає? Струмок ми цей не відслідковуємо. Ми відслідковуємо спостережні свердловини, плюс береться фонова проба в криницях за межами санітарно-захисної зони. Проводиться 4 рази на рік, раз на квартал. Фактично проби були здані на дослідження десь 2 тижні назад, вони вже, можливо, готові в лабораторному центрі. Так само на минулій неділі було відібрано в межах санітарно-захисної зони ґрунт і зроблено пробу повітря. Результати будуть десь протягом 2-3 тижнів. Я сподіваюся, що ці результати ми також зможемо побачити, озвучити. Зможете без проблем побачити. Все, дякую вам. Будь ласка. Андрій Кудак, головний інженер КТП 0628. Продовжуємо вивчати питання, які сьогодні стоять перед комісією, яка зібралася біля відстійників, біля полігону. І Оксана Тодосова, фельдшер, санітар Житомирського управління, головного управління Держпродспоживслужби в нашій області. Пані Оксана, ви вже дещо побачили відстійники, побачили струмок, вздовж якого ми йшли. Скажіть, будь ласка, на яких питаннях сьогодні має зосередитися робота ось цієї комісії і яку роль ви вбачаєте, свою роль в роботі цієї комісії? Ну, я б рекомендую, глянувши, ми ще продовжуємо далі вивчати, визначаємося з комісією визначаємо точки, де повинні відбиратися проби води. У нас є нові гігієнічні нормативи, буквально з травня місяця вийшов гігієнічні нормативи якості води водних об'єктів. Так що даємо пропозиції, визначаємо з комісією точки відбору води і тоді вже будемо чекати результатів і працювати надалі. От ви кажете, визначаємося. Скажіть, де все ж таки перші точки, які ви вже побачили, де треба взяти забір води на проби для того, щоб визначитися з причинами забруднення річок? Чи потрібно брати аналізи з відстійників тут ось біля струмка, який взагалі зовсім поруч? Ну, ми повинні визначити джерело, яка вода попадає в струмочок цей. Відібрати з струмочка і звідти, де йде, якщо ми зараз визначимось і побачимо, що десь якийсь іде перелив, чи можливо звідти взяти воду і самого струмка, куди, якщо ми зафіксуємо такий факт, що йде перелив чи попадання цієї води забрудненої. Дякую. Це була пані Оксана, а ми продовжуємо крокувати вздовж відстійників і дивитися, що ж все ж таки відбувається тут, на полігоні. Пан Василь знаходиться в гаражному кооперативі, ремонтує свою техніку, можливо, ще якусь техніку. Агротех. Ви ось буквально поруч з струмком, який протікає вздовж фільтраційних споруд. Скажіть, будь ласка, чи помічали ви витоки ось цього фільтрату в цей струмок, який далі тече у річку Крошенка? Ну, я тут недавно, 2 роки тут, і тут за цей період була запиняна ця гребля, і я не бачу, щоб воно тікло. Ну, може, десь просочується, десь звідкись, це ж ґрунтові води, а так воно не текло. Ну, взагалі не витікав. А взагалі ви рибак? Ви рибачите десь тут в річці Крошенка? Чи ви, бачачи ось це все, не рибачите? Я зимній рибак. А де рибачите? Далеко. В річці Крошенка, чи рекомендували б ви ловити рибу в річці Крошенка? Ну, це таке діло, тут взагалі всі річки зараз кажеться, що вони... Річка Тетерів взагалі знаходиться в такому місці, що кругом річки Тетерів в селах, на горбах, кладбища. І все це воно виходить, я не знаю.
Тобто ви тут не рибачите і не рекомендуєте? Ні, не рибачу і не рекомендую, звісно. 2 тижні тому під час ефіру на радіостанції «Житомирська хвиля» ми говорили про мор риби на Швиридівських ставах. Сьогодні ми знаходимося саме тут. Іван Бондарчук, начальник відділу охорони водних біоресурсів, рибоохоронний патруль, управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в Житомирській області, поруч зі мною. І, пане Івана, ми говорили про те, що того разу було зафіксовано мор риби більше 100 особин. Чи припинився мор риби і яка є загальна кількість, яка була зафіксована саме на ось цьому ставу? Так, дійсно, 16 травня на даній водоймі річка Крошенка було зафіксовано загибель риби. Олександр Міщенко, депутат Житомирської районної ради, зателефонував нам на гарячу лінію і повідомив, що є дійсно така загибель. Інспектори виїхали, обстежили берегову лінію і взагалі водне плесо і визначили близько 100 екземплярів загиблої риби, серед якої 53 екземпляри толстолоба, 18 екземплярів коропа, 11 екземплярів карася, 8 екземплярів плітки, 6 екземплярів окуня та 1 екземпляр рака. Було складено акт обстеження водойми, який в подальшому було передано до Державної екологічної інспекції Поліського округу для нарахування заподіяної шкоди. Чому загибель 100 одиниць риби на річці Крошенка все ж називають екологічним лихом? Це значні втрати для водойми? Для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно перш за все визначити, яка щільність риби на даній водоймі. Тому можна тоді буде сказати, чи значні ті втрати. Однозначно це значні втрати, тому що загинули, як правило, рослиноїдні види риб, які поїдають водну рослинність. Зрозуміло, що її буде ставати більше і це негативно впливатиме на стан водойми в цілому. Дякую. Це був Іван Бондарчук, начальник відділу охорони водних біоресурсів, рибоохоронний патруль, управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в Житомирській області. А ми продовжуємо спілкуватися з членами робочої групи. Створена робоча група – це фахівці різних структур, це і екологи, це і Держпродспоживслужба, це і рибоохоронний патруль, і депутати, і представники громадської організації. Ось Тетяна Степаницька, заступник начальника КП «Інспекція з благоустрою міста Житомира» Житомирської міської ради. Ви також заступник голови робочої групи. З головою ми поговоримо трошечки пізніше, вже підіб'ємо підсумки. Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні оглянули і якими є рішення комісії після всього, що було побачено? Перш за все, я хочу сказати, що комісія повинна відпрацювати всі матеріали, тоді можна зробити висновки, я сказала про це на самому початку. Слідуюче, є, очевидь, певна проблема, але, скоріше всього, вона не так, як вона сьогодні була вималювана громадськістю. Я думаю, що після лабораторних досліджень ми будемо говорити більш конкретно. Те, що стан водних об'єктів потребує певної уваги, в цьому заперечень ніяких не буде. Я думаю, ні від кого. Але чи можна стверджувати сьогодні той факт, що саме полігон є забрудненням цього струмка, що струмок є джерелом забруднення річки Крошенки, я кажу, можна буде говорити тільки після лабораторних досліджень. Щодо риби. Риба була знайдена в річці Крошенці без представників будь-кого з міської ради і виконавчих органів, тому ми не бачили її, але є той факт, що риба, особливо такого виду, як толстолоб, вона сьогодні гине, про що вже було сказано, не тільки в місті Житомирі і на водних об'єктах міста Житомира, вона сьогодні гине в багатьох річках і водних об'єктах. Тому не будемо знову ж таки до висновків, чи є забруднення, що є джерелом забруднення, відокремимо це потім у висновках роботи комісії. Є певні проблеми і роботи полігону. Я думаю, що ці проблеми, я особисто впевнена, що не є настільки складними і не є першим джерелом єдиним забруднення річок. Оце моя особиста думка за багато років спостереження.
Але комісія все ж вирішила перевірити, чи Це полігон обов'язково. впливає на екологію Це річок. обов'язково. Ми самі собі повинні і мешканцям, і громаді повинні доказати, як громаді сільській, так і міській, доказати, що да, чи є. І якщо є, тоді вживати заходів. Якщо не є причина або не є єдина причина, тоді також все це довести до відома громадян. А скільки, які аналізи будуть відібрані і хто буде їх проводити? Ми Чи узгодили вирішено? 6 точок відбору, погодили, що це повинні бути акредитовані лабораторії, такими є лабораторія Державної екологічної інспекції Поліського округу і екологічна лабораторія Житомирського водоканалу. Якщо буде необхідно, будемо радитися, можливо, ще будемо залучати. Це все платні послуги, тому на все треба розраховувати і мати кошти. Ну і далі спілкуємося з заступником міського голови з питань виконавчих органів ради Сергієм Кондратюком. Ви є головою робочої групи. Як вдалося зібрати ось таку кількість фахівців сьогодні? Прийшлися, побачили. От питання, навіть Тетяна Василівна щойно сказала, що можливо все ж таки буде і питання до полігону, до роботи полігону. Як сьогодні можна вирішити, щоб ось цих питань взагалі не було? Чи можна віднайти, як ми почули від працівників полігону, 4 мільйони, я так розумію, євро, да? Для того, щоб все ж таки вирішити це питання раз і назавжди? Ми пам'ятаємо, що наш полігон був відкритий в 1957 році. Був відкритий на базі кар'єри, силікатного кар'єру, заводу силікатного кар'єру. Питання фільтрату в полігонах – це дійсно питання для всіх полігонів України, не тільки міста Житомира. Тому ми розглядали різні питання і різні проекти, як установки фільтраційні, і розглядали також альтернативний такий проект, як абсорбація растіннями цього фільтрату, який також існує на полігоні. Ті дамби, які побудовані на полігоні, дійсно це простіші дамби, які сьогодні не дозволяють фільтрату попадати і в наші річки, в наші струмки. Сьогодні комісія намагалася визначити джерело попадання в річку загрязнення. Джерело ми не побачили, перелива фільтрату немає, але є струмок, який тече вдоль нашого полігону і який попадає в річку Крошенка. Дійсно, як Тетяна Васильівна, ми визначили 6 точок відбору проб. Після цього будемо збиратися, аналізувати виключно самі аналізи в цих місцях, які передбачені роботи нашої комісії, і потім комісія продовжить роботу безпосередньо вже після аналізу проб. Все ж, якщо буде визначено, що частина якогось фільтрату потрапляє в цей струмок, а струмок доносить до Крошенки, а далі в Тетерів, чи буде підніматися міською владою питання фільтраційних станцій для полігону, для того, щоб цього не відбувалося? І чи можна сьогодні в умовах війни віднайти ось ці кошти? Складне питання. Дійсно, сьогодні йде війна. Давайте не будемо забувати, що іменно місто Житомир вперше в Україні сьогодні будують за рахунок інвесторських коштів, будують сміттєпереробний завод. Це дасть можливість зменшити навантаження на наш полігон, а значить зменшення якраз можливих викидів фільтрата. Тому Житомирська міськрада постійно приділяє цьому увагу, і якщо буде визначено, що фільтрат таки попадає в річку, то обов'язково буде поиск джерел фінансування цього самого, яким шляхом, чи яким проєктом, це вже буде вирішено вже безпосередньо на відпрацьовані проєкти, буде винесено на розгляд Житомирської міської ради, і також буде виноситися питання поиску, опять же, тих коштів, які необхідні. Сьогодні, як ви знаєте, капітальні видатки поки що не фінансуються державою, вони на першочергове питання тільки фінансуються, тому це питання якраз фінансування складне питання, але я вважаю, що саме в даному питанні все одно буде вирішуватися тим і іншим способом. Ось екологічні грантові кошти. Чи не розглядали ви питання ось для того, щоб віднайти ось такі гранти, для того, щоб побудувати? Я вам скажу так, що постійно і ми працюємо над цим, і міський голова постійно шукає грантові кошти, але не завжди на зустріч нам йдуть різні організації, які б такі кошти могли б виділити, бо ви чули, що вартість цього проєкту дуже висока.
Тому сам, як його, по-перше, ми пішли шляхом будівництва сміттєпереробного заводу, а потім в другої черги будемо питатися все одно искать буде пошук джерел фінансування фільтраційної установки або іншого проєкту, який передбачить зменшення фільтраційного або уничтоження фільтрата як такового для попадання в нашу річку. Робоча група була створена 3 червня, вона почала роботу. Сьогодні була така велика виїзна комісія на оцих всіх водних об'єктах і на полігоні твердих побутових відходів. Як довго вона буде працювати і коли ми зможемо почути перші висновки? Це буде залежати від роботи якраз наших організацій, які будуть відбирати проби. Тому що аналіз – це буде скоріше питання. Головне – це питання зробити проби, віддати їх на аналіз для того, щоб ми побачили показники цих проб. Дякую вам за коментар. Дякую. Це був Сергій Кадратюк, заступник міського голови з питань виконавчих органів Ради, ну і голова робочої групи, яка сьогодні виїздила на об'єкти для вивчення питання забруднення струмка, забруднення річки Крошенки і Морориби. Ну і спілкуємося ще з одним представником громадськості. Це Дмитро Бобер, керівник відокремленого підрозділу в місті Житомирі громадської організації «Захист води і риби». Розкажіть, будь ласка, чи задоволені ви роботою ось цієї комісії, чи все вони подивилися, чи все зафіксували, і чи можна чекати об'єктивних висновків з того, що було вирішено? Ну, передусім є певний позитив в тому, що ця комісія все ж таки відбулась, да? І ми зібрались тут і пройшли з цим шляхом, так скажімо, досить таким сумним шляхом. Да? Ми побачили ту обстановку, яку ми маємо на водних об'єктах Житомирщини, да? Про що ми, як громадська організація, особисто в принципі б'ємо в ці колокола вже більше понад рік, да, як ми зареєстрували таку собі програму, в якій запросили долучитися до нас і місцеву владу, і представників засобів масової інформації, і політичних сил і діячів, і просто небайдужих городян щодо спільного, так скажімо, звернення до наших органів влади щодо вирішення проблем, екологічних проблем саме наших водойм, передусім річки Тетерів. Назвали ми ту програму «Сейф Тетерів». Є вона на сторінках «Звір Житомир», можете ознайомитись. Це такий собі труд. Да? Ми там навели 10 кроків, які необхідно вирішити для того, щоб ми змогли залишити нашим дітям, нашим прийдешнім поколінням річки, в яких можна було б без остраху викупатись в літню спеку і виловити собі на вечерю кілька рибин для своєї сім'ї. Насправді, як буде відбуватись це все, покаже час. Да? Поки що робити висновки дуже попередньо, тому я передусім утримуюсь, мабуть, від висновків, але будемо бачити, будемо рухатись. Мені приємно, що мене вже як представника громадськості було включено до робочої цієї групи. Гадаю, що так, ми потрохи маленькими кроками все ж таки прийдемо до вирішення цього питання. Я вважаю це питання дуже болючим на сьогоднішній день для всіх житомирян, для, в принципі, всіх мешканців України, бо річки у нас, скажімо, це наше народне багатство, більшого за яке ми не маємо. Да? Річки, ліси, поля. Чи все зафіксували те, що ви хотіли, чи все Я гадаю, що все було зафіксовано, було? Що ми представникам влади показали те, що вони кажуть, що вони те бачать, що вони те знають. Да? В принципі, знову ж таки, дякуючи вам і тому прямому ефіру, в якому я брав участь разом з Олександром Міщенком і представником КТП 0628, да, було висвітлено, що необхідно створити там систему очистки того фільтрату, який витікає з нашого сміттєзвалища, і почати вирішувати це питання. Так, це питання затратне, але ті гроші, які ми маємо витратити на сьогодні, да, вони збережуть більше грошей, я гадаю, в майбутньому. Да, бо якщо ми, так скажімо, отруємо повністю наші водойми, життя в місті стане нестерпним, мабуть, неможливим. Ну і дякую вам за те, що ініціювали проведення ось таких перевірок для того, щоб справді наші водойми стали чистішими. Тут дякую я погоджуюсь, в тому є дійсно великий позитив. Ну і так сталося, що під час нашої інспекції разом з комісією, з робочою групою, яка сьогодні прибула, ми все ж зафіксували мертву рибу в річці. Що це може бути за рибина, пане Дмитре? Я гадаю, що це невеличкий судачок, такий при житті важив грам 600.
Ну, тепер вже нікуди він не попливе, мабуть. Ну його треба звідси видаляти, правильно? Звісно, ну насправді, коли ми тут були, це здається, 2 тижні, 3 тижні тому, коли ми фіксували цей масовий замор, от на цій ділянці, буквально є в мене відео на моїй сторінці, можна його переглянути, то близько 6 екземплярів я от нарахував, то були товстолоби і коропи, і таких досить потужних розмірів, такі 3-4-5 кілограмів. От. Сьогодні ситуація значно краща. І як я вже казав, тут треба дати велику дяку нашому рибоохоронному патрулю, що він згодився допомогти Березівській сільській раді повигрібати цю мертву рибу. І десь сільська рада її все ж таки утилізувала. Бо коли риба знаходиться в воді, оця мертва, вона продовжує гнити. На гниття вона потребує розчинений кисень в воді. Знову ж таки роблячи такий, скажімо, недобрий кисневий баланс у водоймі і провокуючи нові смерті. Ситуація. Сморід від річки такий недобрий. Ми перебуваємо на річці Крошенка. Сюди приїхали представники нещодавно створеної робочої групи, яка має вивчити причину забруднення річки, що призвело до масового мору риби. Сподіваємось, що цю причину знайдуть і ліквідують. Ми ж командою будемо продовжувати слідкувати за розвитком подій. Мене звати Ірина Самарцева, і на сьогодні це вся інформація.